На маршруті М26 Вилок-Неветлин-Фоло-КПП Дяково дорожнє полотно ремонтують 24/7. Про це повідомляють у Закарпатській ОДА. Майже 5 кілометрів дороги міжнародного значення, зокрема і під'їзд до контрольно-пропускного пункту, відновлюють у межах поточного середнього ремонту. Інші 5 кілометрів ремонтують капітально. Цей маршрут є стратегічно важливим для регіону, адже веде до КПП на кордонах із Угорщиною та Румунією. Відновлюємо прикордонну інфраструктуру завдяки президентській програмі Володимира Зеленського «Велике будівництво» та продовжуємо масштабний ремонт доріг на Закарпатті, підкреслюють вода.